Пройти онлайн-екскурсію аудиторіями і лабораторіями в будь-який зручний час. Факультет кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юридичної академії не перестає дивувати своїми можливостями. Завдяки чат-боту «День відкритих дверей» відбувається безперервно. Наймолодший структурний підрозділ юракадемії, в якому сьогодні навчається близько 200 студентів, чекає на талановиту, амбітну, сучасну молодь. Факультет здійснює підготовку за спеціальностями інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки та кібербезпека. А також цього року вперше проводиться набір студентів на магістратуру за спеціальністю системний аналіз. Ми розпочали декілька таких цікавих проєктів, які дають змогу абітурієнтам зрозуміти, які є переваги навчання на факультеті. Перший з них такий більш глобальний, який досі зараз, поки ми з вами говоримо, він працює, це наш Телеграм-бот, який проводить і показує екскурсії в межах всього факультету. Також він дає можливість студентам ознайомитися з тими спеціальностями, які в нас проходить навчання. Наприклад, цього року в нас вже відкривається магістратура по спеціальності системний аналіз, і студенти можуть вже зараз перейти і подивитися, які є умови вступу, що потрібно знати, що потрібно здати. Умови, які створені президентом університету Сергієм Васильовичем Ківалом, вони залучають зі всієї України і стають досить серйозно конкурентоспроможними. Президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов підкреслює, у факультету кібербезпеки та інформаційних технологій сьогодні є все, щоб бути одним з кращих в Україні. В першу чергу викладацький склад, працюють зі студентами практики, які досконально пояснюють специфіку роботи. Також варто відзначити матеріальне забезпечення факультету. Ультрасучасний центр кібербезпеки і інформаційних технологій – перший в країні IT-центр, які обладнані 500 комп'ютерами останнього покоління – а також лабораторія робототехніки та інформаційних технологій, де розвивають, зокрема, такі напрямки, як 3D-моделювання. У нас обучають противодействию угрозам, но в частности мне предоставили возможность работать в лаборатории. Вот, я занимаюсь 3D-моделированием, 3D-печатью, вот, обработкой моделей в последующем, как бы, и использованием уже в повседневной жизни, там, какие-нибудь подставки, еще прочее такое. У нас очень квалифицированные преподаватели, вот, которые работали и в органах, и в других университетах по дальней специальности, их взяли к нам для того, чтобы обеспечить студентам лучшее обучение. У нас на факультете при поддержке президента университета Сергея Васильевича Кивалова была создана там материальная база, которой не может похвастаться, наверное, ни один вуз в Украине, потому что у нас здесь 4 этажа, полностью оборудованных компьютерными классами, в каждом классе по 20 современных компьютеров, на которых не то что учиться, на них может разрабатывать что-то очень большое, и это, из-за этого не возникнет никаких проблем, потому что такой материальной базы, как у нас, я не видел еще нигде. Факультет кібербезпеки та інформаційних технологій успішно налагодив співпрацю з департаментом кіберполіції Національної поліції України. Спільна робота спрямована на захист інформаційного поля. Як і все молоде і започатковане, воно досить активно розвивається, і в нас досить значна кількість таких напрямів в розвитку, які починаються як з співробітництва з департаментом кіберполіції. Ми разом з ними запустили досить цікавий такий ресурс, який дозволяє підвищити інформаційну обізнаність населення всієї України. Тобто ми не говоримо тільки про, наприклад, певну частину, а загалом. Фактично ми запустили онлайн-курс по основам інформаційної безпеки. Він складається з 5 лекцій, і в межах цих лекцій громадяни мають змогу зрозуміти, що таке інформаційна безпека, які існують такі найбільш сучасні загрози. Державний карантин, як відомо, нічого спільного не має з канікулами, тому дистанційне навчання на факультеті кібербезпеки розвинене на такому ж високому рівні, як і загалом в Одеській юридичній академії. Тільки тут студенти використовують додаткові програмні додатки. Для всіх лабораторних семінарських занять ми використовуємо платформу Slack. Здесь каждый человек просто регистрируется, заходит на один общий канал, на котором создана, допустим, для каждого предмета отдельная комната, в которую преподаватель отправляет свои лабораторные работы.
То есть одновременно всем студентам, каждый студент всегда может зайти сюда, спросить что-то у преподавателя лично или у кого-то из своих одногруппников, скачать задание, выполнить и отправить преподавателю. Зараз викладачі і студенти факультету кібербезпеки та інформаційних технологій працюють над техніко-програмним забезпеченням «Розумний університет». Система включає в себе датчики руху, відеокамери тощо. Це все буде реалізовано в межах лабораторії, яка буде мати власну систему захисту. Це буде більш сучасним аналогом «Розумного дому». Найближчим часом роботу над черговим цікавим проєктом буде завершено.